Доброго дня, шановні співвітчизники. В ефірі датський філіал каналу «Фронтовий кореспондент». Сьогодні у нас 4 жовтня. І вирішили з кумом трошки погуляти в датському лісі. От такі от краєвиди. Ліс як в сказці. Десь відьма має жити. Все сире в мохові. Дуже гарно. Мурашники, як на Західній Україні. Трошки мені до пояса не дістає. І зразу оп. От так. От. Боровичок. Такий невеличкий, але приємно. Так. Знаходимося ми неподалеку від городу Лемвіг. Невеличкий лісок. Кум мій дорогий. Зараз трошки похвастаюсь. Ану. О, трошки підсобирали. Так. Зараз підемо тут. Бачу одного красавця, як ми оце з кумом. Хочеться передати привіт полум'яний всім, хто дивиться відео на каналі. Вдячність вам велика. Пишіть коментарі. Батько дуже, завжди дуже приємно. Все. Ой. Як на картинці. Пісня. Да, тут десь за деревом. Я трошки підготувався, щоб не показувати одні мурашники. Ось ці мурашки потрудилися. От ще один. Красень. Опа. Да. А ти казав сплять. Сплять. Ну ти спрашивала, більші ще ні. Мураки ще не сплять. Обичні людські мурашки. А що там такое? О, ось це трошки браконьєрські. Ми їх трохати не будемо, хай ростуть. Може таки даки якісь збирають гриби, ми не бачили, але думаємо, що все-таки хтось це збирає. Якась конкуренція у нас завжди бути. Грибів в лісі дуже багато. Цього ми не бачили точно. Да, от що. Грибів в лісі багато, але в основному сиреєшки, мухомури і всякі віщі, які я навіть не знаю, як називаються. А з їстівних збирали. То білі, мабуть, штуки 3 масленка. А так, в принципі. Да, 3 масленка. От. Такий ліс. Ноги тонуть в мухові, як будто по мочалці ходиш. Красота просто. Неописуємо. Маю надію. Прилечу відпустку. Оу! Прилечу відпустку та з'їжджу з батьками за грибами вже у себе вдома. Там вибір поширше. Може під березовик, під осиновик буде. Маслята ще повинні бути. Зеленушка та ще вам дуже сподобалась. Ось все, такий грибочок. Хай буде. Так, ну ти там дивишся зараз тут. А, там є? Щас. Щас я тут зіркану трошки. Опа. Ну поки не видно. Щас підем. Ні, не видно. Щас підем до кума, гляну, що він там нашов. Що так радиться, як будто вони галюциногені? Муха.
Або. А, ось сюди. Такі невеличкі. На жарку. На один звідси. На жарку підуть. Благаю, які машини, понял, бо що там немножко на кофеї замного сама. У нас машина, зараз вийде на дорогу, а там по-любому попадемо. Попрямаю, так? Да. Ми ж круг зробили отак, от зараз повинні вийти. Хорошо, що ми повинні на дорогу. А ну дя, щоб люди розуміли висоту. Ну от, трошки ниже плеча. Трошки. Що воно таке красне? Раз. Червоний стяг. Хто такий? Катеришка. Где день? Где день, Любов? Ну, тут, о! Вот. Санта Мария де ля Кверчи Магуаре. Маквикоза Лебена уно перфетто. На пенечке вырез. Красавчик. Косарь отвалил. Ну так потихоньку содержимое пакета росте. Тишина, спокойствие. Красота. Да, ляпота. Душа співає. Не. Душа співає. Дуже таке видовище заспокоює. А ото не? Не. Ні, то не наш клієнт. Щось не. Предлагаю, ох, ти прикольно, там що в низку. Може направо? Пішли в яму сходу. В яму. До земельки будемо прикладати. Та ні, то він вже підгуляв. Це вже він своє отжив, не дождався нас, гад. Дуже гарно. Так, ну, в принципі, а ось ще один. Все він нас жде. Звісно, на що, ми що сюди просто так приїхали. Звісно, на що. Тож, великий грибник, збирався за грибами, забув дома ножа. Щоб не поранити. Це точно. Так, ну що, дорогі глядачі. От такі краєвиди. Все ще один мурашник такий красивий. Собрати. Да. Ще раз дякую за перегляди. Дивіться. Підписуйтесь. Лосось. Не забуваємо. Да, ставте лайки. Колокольчики, все як було, як каже батько. Пишіть коментарі. Він завжди все читає. Дуже йому приємно. От, ну. Батько завжди на фоні якогось красивого дерева чекуща закінчує, от на фоні мурашника закінчує. Дякую за увагу. До побачення.